Ми продовжуємо, і в нас вже є дійсно перша гостя. Це експерт групи реформи фінансового сектору та пенсійної системи реанімаційного пакету реформи Галина Третьякова. Пані Галино, я вас вітаю. Доброго ранку. Отже, реформа парламенту знову на порядку денному Верховної Ради. Законопроект під номером 6677. І давайте з того питання, про яке запитала Людмила. Дійсно, от черговий етап – це альтернатива до існуючої моделі чи її доповнення до неї? Законопроект 6677 – це дійсна реформа, яка буде змінювати суспільні відносини наші. Це не просто підвищення чи оновлення пенсії, це запровадження нових відносин у сфері пенсійного забезпечення. Цей рівень, другий, буде існувати одночасно з першим, так як запитала наша пані Людмила. Вони будуть існувати одночасно. Ми наразі знаходимося в ситуації, коли вимогу закону в тому чи в іншому вигляді з 2000 років законодавство містило норму впровадження другого рівня пенсійного забезпечення в Україні. Але з різних причин ми цього не робили. І здається так, що навіть в жовтні 2017 року прийнятий закон про підвищення пенсії, який вмістив в себе норму чіткої дати, це вперше історично в Україні було. Впровадження, чіткий дедлайн, так? Так, 1 січня 2019 року. Здається так, що навіть і цю дату, таке було стале уявлення, що і вона не буде впроваджена. Чому саме так сталося і чому я роблю такий висновок? Тому що наразі в Верховній Раді для того, щоб запустити з 1 січня 2019 року другий рівень, був би внесений урядовий законопроект. Наразі його нема. Є дворічної давності законопроект 4608, який відізвано, хоча він і був внесений урядом Гройсмана, а 59 народних депутатів ініціювали свій законопроект 6677. Чому він потрібен? По-перше, без нього не було прийнято закон щодо підвищення пенсії. Чому? Тому що підвищення пенсії стосується забезпечення тих громадян, хто є сьогодні сучасним пенсіонером. А народні депутати дбали не тільки про сучасних пенсіонерів, але й про наступні генерації. Чому виникла необхідність захищати майбутніх пенсіонерів? Продовж останніх 20 років так званий коефіцієнт заміщення зменшувався з 60% до 34% в жовтні 2017 року. В жовтні 2017 року ми його трішечки підтягнули. Він наразі складає біля 40%. Але у наступні 20 років це не тільки висновок реанімаційного пакету реформ, але й висновок Світового банку. Пенсійне забезпечення в солідарному рівні буде падати до 18%. Це буде коефіцієнт заміщення трудового заробітку. Це означає, що наступні генерації пенсіонерів будуть все бідніше і бідніше. Таким чином потрібно було діяти за якимось з двох сценаріїв. Або підіймати податок, або підіймати, про це казав і міністр соціальної політики, і навіть у секретаріаті Кабінету міністрів, у прем'єра були такі думки, що для забезпечення пенсіонерів потрібно підіймати податок. Але є альтернатива підняттю податку. Це значить, що та сума, яка могла б направитися на податок, вона може йти у власність людей і накопичуватися. І держава може зробити відкладене таке накопичення. Для того, щоб забезпечити збереження, мають спрацювати три сторони цього діалогу. Перша сторона – це людина. Вона має погодитися, що 2% – це невелика сума, має відраховуватися у таке накопичення. Крім того, є така величина, як відповідальність людини за те, де вона накопичує. З другого боку, це держава, у якій теж є два таких дуже вагомих функції. Перша функція – це захист права людини на її накопичення. Якщо ми накопичуємо за рахунок фінансового сектору приватного, то його треба контролювати. Друга оця функція – це контроль, нагляд і так званий пруденційний нагляд, передбачливий над фінансовою установою. І нарешті є ще роботодавець, який теж може софінансувати на невелику суму, бо роботодавець у нас отримав в 16-го року таку знижку по єдиному соціальному внеску. Тому можна розмовляти з роботодавцями, що вони теж можуть докладати ще, наприклад, до 2% від своїх вже грошей, включаючи їх у вартість оплати праці, і тоді у роботодавця буде софінансування, а також відповідальність за навчання людей. І оці додаткові накопичення, їх можна сприймати як додаткові блага, які робить роботодавець для людини. Пані Галино, тут важливу роль повинна грати і роз'яснювальна політика. Дійсно, 2%, про які ви говорите, вони, можливо, не є такими критичними, але от гарантія збереження і примноження коштів, причому в мінливій економіці, ну це може лякати людей. Саме тому ми відпрацювали не тільки законопроект 6677, але й наразі вже майже 3 роки знаходиться законопроект
щодо регулювання фінансового сектору 2413А. Це спліт, який розподіляє контроль за фінансовими установами між Національним банком і Національною комісією з цінних паперів фондового ринку. Знаходиться також законопроект 6303. Це функції Національної комісії з цінних паперів і фондового ринку, який підсилює мандат з боку законодавства для того, щоб НКЦП ФР зміг використовувати вплив, важелі впливу на фінансові установи. Крім того, вони мають запровадити такі вимоги, а кого саме ми допускаємо на другий рівень. І тому 6677 треба допрацювати між першим і другим читанням. Але якщо ми втратимо цей темп, швидкість, то в цьому випадку ми не зможемо запустити систему з 2019 року. А це означає, що ще наступна генерація, генерація буде втрачати у пенсійному забезпеченні. Чому важливо от не зволікатися з цим питанням? Адже не лише ухвалення законопроєктів необхідно, так? Ще певний період повинен... Ми наразі стоїмо між двома ситуаціями. Перша ситуація – це ризики і виклики, які є в Україні, якщо ми запроваджуємо накопичення. Там багато викликів, з ними треба працювати. Але ще більше викликів, якщо ми не будемо запроваджувати. Я вже нагадала, що пенсійне забезпечення буде падати в солідарному рівні. Якщо ми не будемо добавляти його альтернативними шляхами, то в цьому випадку ми будемо стояти перед колосальним соціальним взривом, бо 18% захист – це в 5 разів падіння доходу людини, коли вона виходить на пенсію. І це буде стосуватися вже не людей, яким 70-80, в кого не індексували або індексували ми в попередні роки в ручному режимі. Це вже буде стосуватися нових пенсіонерів. Вони будуть отримувати в 5 разів менше впродовж наступних 10-15 років. Якщо ми наразі не запустимо накопичення, то ця ситуація буде дуже швидко на нас. І що будуть робити наступні уряди, я не знаю, економічно буде дуже важко виходити з цієї ситуації. Скажіть, а від переходу на цей рівень виграють усі сторони, як громадяни, так і держава? Виграють всі. Виграють і держава, яка може перший солідарний рівень трошечки навіть розвантажити. Як тільки почнуть накопичення працювати у другому рівні, перший рівень вже не буде мати таку напругу, таку, бо він забезпечує наразі основний дохід пенсіонера. Якщо ми зробимо, що коефіцієнт заміщення у нас буде, наприклад, через 15-20 років 60, 40 чи 30, ми будемо робити чи 18 за рахунок першого солідарного рівня, а в другому рівні ми ще зробимо 15-20, а ще попросимо, щоб фінансові посередники попрацювали з людьми для добровільного накопичення, так званий третій рівень, то в цьому випадку ми вийдемо на 60% заміщення. Падіння доходу на 40% буде сприйматися домогосподарствами набагато простіше, ніж падіння на 60 і більше. Пані Галино, що б ви порадили найбільш ініціативним громадянам, які, наприклад, можуть і не чекати ухвалення тих чи інших норм, чи можливо це робити без змін законодавства? Так, це можливо робити. У нас є наразі в фінансовому секторі декілька фінансових інструментів, в тому числі включаючи очищену банківську систему, на яку ми можемо вже спиратися краще, ніж це було попередні роки. У разі запровадження 2413А законопроекту СПЛІТ ми можемо думати і про те, що очиститься і фінансова система не банківська, але й наразі є недержавні пенсійні фонди, компанії страхування життя, які надають продукти, які можуть бути цікавими для добровільного накопичення. Тому, а ще є такий ефект, коли ми це робимо через нашу фінансову систему, то фінансова система починає працювати з економікою. Те, про що нам каже прем'єр-міністр, сталий розвиток економіки можливий тільки у разі, якщо у нас фінансова система є стабільною. І не тільки банківська, але і не банківська. Згадаємо, що депозит, що кредит – це не інвестиція, це тільки кредит, а дійсна інвестиція, вона довжиною 1, 2, 3 роки. І для того, щоб наші малі і середні підприємства розвивалися, нам потрібен отакий довгий ресурс. Його можна залучити тільки коли фінансова система, економіка і громадяни співпрацюють разом. А держава створює правила гри і наглядає, щоб тут право власності було захищено завжди. Якщо ми так зробимо, це буде дуже добре. Пані Гало, на жаль, маємо завершувати. Будемо сподіватися, що парламент все ж таки зробить цей крок і принаймні в першому читанні ухвалить відповідний законопроект. І завжди раді будемо бачити вас згодом в нашій студії. Галина Третьякова, дякую вам. Галина Третьякова, експерт групи реформи фінансового сектору та пенсійної системи реанімаційного пакету реформ, була гостею нашого ранкового ефіру.